Наша громада найкраща. Так, ми зараз переживаємо нелегкі часи, бо у нас є мало молоді, проблеми з інфраструктурою, виїжджає багато людей, однак залишаються найсильніші. Та плач не дав свободи ще нікому, тому ми не нарікаємо. Наш край має великий туристичний потенціал, однак мало місцевих людей працює у цій сфері. Проект «Мшанецькі колиби», окрім того, що є унікальний у своєму роді, бо пропонує нестандартний відпочинок і побут на природі, окрім того, за свою місію бачить переформатування діяльності громади у такий спосіб, щоб конкретні місцеві люди і сім'ї почали надавати різноманітні туристичні послуги, і це б мало перерости у власну справу у власному селі. І залучати людей до такої діяльності нам вже потрохи виходить, тому що на Колиби приїжджають туристи, але нам потрібно ще тут дуже багато чого зробити і збудувати. Також унікальність цього табору є у його соціальності, бо він є власністю громади села Мшанець і вирішує низку наших соціальних проблем. Для нашої громади один з найважливіших напрямків є розвиток туризму. І добре, що в такий нелегкий час є люди, котрі роблять все можливе для того, щоб край розвивався і дають старт і поштовх для розвитку. Вірю в проект «Мшанецькі колиби» і маю надію, що він буде успішно реалізований. І зі своєї сторони готовий допомагати у реалізації цього проекту.